Діти співають, бійці підспівують. Вони пройшли крізь пекло війни на сході та зараз лікують поранення у Хмельницькому військовому госпіталі. На Різдво чоловіки отримали подарунок – вертеп від учнів недільної школи храму святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Діти втілювали знайомі біблійні сюжети. Лицемірний цар Ірод жадає смерті новонародженого Христа. Та не буду цьому царю поклін віддавати. Мені треба його якнайшвидше розшукати. Розшукати і негайно голову відтяти, бо не може він зі мною разом царювати. Недільна школа храму великомученика Пантелеймона Цілителя існує вже 6 років. Відколи на території Хмельницької обласної лікарні почала діяти церква. Діти готують вертеп щорічно, а нині традиційна різдвяна програма набула особливого змісту. Що молимось за тих, хто поранений. Молимось за тих, хто тримає зброю, хто захищає нашу батьківщину, молимось за лікарів, які прикладають всі свої зусилля і знання для того, щоб підняти всіх на ноги, для того, щоб повернути здоров'я. Поранені бійці завершують лікування у госпіталі, а згодом знову вирушать у зону бойових дій, наближати той мир, про який говорив Христос. Світлана Русіна для інформаційного випуску.